Привіт всім! Мене звати Дар'я Добричева і я астрофізикиня. У мене є два годинники. На перший погляд вони показують правильний час. Але я помітила, що один з них постійно відстає. І мені постійно приходиться підводити його, щоб він показував вірний час. Якби я цього не робила, а залишила так, як є, з часом, наприклад, через рік, він показував би зовсім іншу годину. І тоді, якщо б я його використовувала, то постійно б запізнювалась на зустрічі. А нам в сучасному житті дуже важливо знати точний час, щоб не запізнюватись на потяг або вчасно приєднуватись до онлайн-зустрічей. Ось подібне трапилось із календарями. Є юліанський календар, а є григоріанський календар. Чому одні святкують Різдво 25 грудня, а інші – 7 січня, але кажуть 25 грудня за старим стилем? Така ж історія і з Новим роком. Але з часом ця різниця стане ще більшою. Через трошки більше, ніж 100 років, ті, хто святкують Різдво 25 грудня за старим стилем, святкуватимуть його не 7 січня, а 8 січня. І що ж за дивина така? Який з календарів показує правильну дату? І що це за старий стиль та новий стиль? Ми знаємо, що планета Земля обертається навколо своєї осі, і ми називаємо це добою. А також наша планета обертається навколо Сонця. І цей період ми називаємо роком. Багато цивілізацій створювали свої календарі, що було дуже важливо для торгівлі, землеробства і релігії з політикою. І всі вони відрізнялись один від одного, оскільки підходи до створення були різні. Хтось відслідковував фази місяця, а хтось – положення сонця. Один з перших календарів, який набрав великої популярності, став юліанський календар. В 45-му році до нашої ери Юлій Цезар звернувся до тогочасних астрономів і інших науковців, щоб розробити точний календар, який би був універсальний, в якому були виправлені помилки інших календарів. Як я вже й казала, до цього теж були календарі, але вони трошки відрізнялись один від одного. І були не настільки точними. Тому Юлій Цезар навіть жартував: римляни завжди перемагають, але ніколи не знають, коли це трапилось. Тож астрономи разом з іншими науковцями того часу підбили підсумки своїх спостережень за змінами пір року і положеннями небесних тіл. І вони сказали, що рік триває 365 днів плюс 6 годин. Виходить, що ці 6 годин накопичуються і один раз на 4 роки дають нам високосний рік, який має 366 днів. Рік містить 12 місяців, кожний з яких містить по 30 або 31 день, залежно від місяця, а в лютому 28 або 29. Цей календар дуже схожий на наш сучасний з вами. В 46-му році до нашої ери Рим з усіма своїми володіннями перейшов на новий календарний відлік. Для Риму було дуже важливо вести один, якомога точніший календар для всіх своїх земель. Сенат Риму на знак подяки Юлію Цезарю за реформу літочислення назвав календар юліанським, а також п'ятий місяць року Квінтіліс, у який народився Юлій Цезар, назвали на його честь Джуліус. Однак не все так точно, як хотілося. Якщо б збільшити точність до хвилин, то виходить, що рік триває не 365 діб і 6 годин, як в юліанському календарі, а 365 днів, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Це означає, що використовуючи юліанський календар, ми отримаємо зміщення на 11 хвилин та 14 секунд за один рік. Тобто вже через 128 років юліанський календар буде мати один лишній день. Так само, як я спочатку приводила приклад з годинниками, якщо один годинник не підводити, то він за день незначно відстане, а от за рік буде показувати зовсім інший час. І ось недоліки календаря стали очевидними в 16 столітті при розрахунках Пасхи, котра
пов'язана з датою весняного рівнедення. Це стало приводом для того, щоб в 1582 році папа Римський Григорій XIII ввів новий календар. Перш за все стало менше високосних днів. Точніше, рік, якого ділився на 100, але не ділився на 400, високосним не є. Тобто має 365 днів. Тому 1700, 1800 і 1900 високосними не були. Хоча були високосними в Юліанському. Виходить, що в Юліанському на 400 років приходиться 100 високосних років, а в Григоріанському – 97. При переході з Юліанського на Григоріанський календар в 1582 році було пропущено 10 днів. Після 4 жовтня одразу наставало 15 жовтня. Це було зроблено спеціально, щоб отримати весняне рівнодення 25 березня, так само як рівнодення відзначалося в 325 році, коли відбувався Перший Нікейський собор. Якраз на Першому Нікейському соборі були встановлені правила розрахунки Пасхи. Точність Григоріанського календаря значно вища за Юліанський календар. Тому Григоріанський календар ми використовуємо в наші дні. Ми святкуємо дні народження за Григоріанським календарем. Якщо ви на своєму смартфоні відкриєте календар, ви побачите Григоріанський календар. Статус Григоріанського календаря затверджено Міжнародною організацією стандартів. На новий календар не всі перейшли одразу. Спочатку Григоріанським календарем почали користуватися католики, а потім протестанти. В країнах, де розповсюджено православ'я, процес переходу на Григоріанський календар затягнувся. На Григоріанський календар Україна в складі Російської імперії перейшла майже через 350 років після того, як перейшла Європа. Але деякі православні церкви досі святкують свята за Юліанським календарем. Як я вже й казала, що цікаво, що ті, хто не перейшли на Григоріанський календар, кажуть, що Різдво 7 січня, використовуючи дату Григоріанського календаря, а маючи на увазі 25 грудня за старим стилем, тобто Юліанським календарем. Вибирайте точні годинники і довіряйте науці. Якщо у вас є запитання, буду дуже рада відповісти на них в коментарях або наступних відео. Всім па-па!